Хвапляться наші сумчани сьогодні дуже активно голосувати і виявляти своє волевиявлення на виборчих дільницях. Станом на 11 годину ранку в усіх вчасно відкритих виборчих дільницях міста Суми 135 розпочали свою роботу вчасно. Проголосувало всього-навсього тільки 3%, а це більше, ніж два рази менше, ніж на попередньому голосування 25 жовтня. Зараз станом на 13 годину проголосували більше 14 тисяч сумчан, а це приблизно 7% від усіх виборців. На дільницях проблем немає, таких повідомлень ми не отримували не від голів дільничних виборчих комісій, не отримували таку інформацію від поліцейських, які знаходяться за межами приміщення для голосування, але поруч на дільницях вони знаходяться, ніяких порушень у нас поки що немає.